Побутовий конфлікт у Чернівцях закінчився убивством дружини. Увечері 14 січня до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла жінки з ознаками насильницької смерті. На місці злочину поліцейські з'ясували, що напередодні, 13 січня, між 49-річною померлою та її 54-річним чоловіком виник побутовий конфлікт. Під час суперечки чоловік накинувся на дружину з ножем і завдав їй декілька ударів у шию. Від отриманих травм жінка померла на місці. Зловмисник намагався приховати сліди злочину, ретельно прибрав усі докази убивства, а тіло дружини сховав у ніші ліжка. Коли син ввечері прийшов додому, то одразу не зрозумів, що сталося. Думав, що батьки сплять. На другий день він пішов по своїм справам, вечором знову повернувся, матері немає, і виявив, що матір мертва в ніші під диваном, і, як я вказував, повідомив бабушки, а бабушка вже зателефонувала працівникам поліції. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Затриманий наразі перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Працівники поліції проводять першочергові слідчі дії для з'ясування всіх обставин убивства. І як підозрюваний, так і загибла особа, вони працювали в комунальній сфері міста Чернівці. Тобто не можна сказати, що вели антигромадський там якийсь спосіб життя, але як підтверджують сусіди і підтверджує син, що суперечки в сім'ї були неодноразові.